Вітаю всіх, друзі! Запрошую помилуватися краєвидами з Планерної гори. З цієї гори чудові краєвиди на дуже далекій відстані. От вліво видно лівий і правий берег Києва. А поблизу тут знаходяться торгово-розважальні центри «Мегамаркет» і «Мануфактура». Такі гарні будівлі, стильні. Дуже багато птахів тут пролітає біля гори. Тут довкола такі безкрайні правобережні ліси. Під самою горою знаходиться болотиста така місцевість. Напевно, вони полюють на тих болотах чаплі, журавлі, і потім повертаються з полювання, прилітають біля гори. Дуже гарно їх можна роздивитися, класні. Дуже люблю птахів. Якщо подивитися вправо, то там видно навіть Дніпрові кручі, які знаходяться біля сіл Халеп'я. Трипілля. Також видно Українку, там теплову електростанцію, трубиці. От, коротше, краєвиди розкішні, прекрасні. На жаль, нашою камерою, та можливо і, мабуть, жодною камерою не передати ту красу, яку ти бачиш в реальності. З протилежного боку від гори є вигляд на село Ходосівка, яке тут зовсім поруч. Ну, також дуже красиві краєвиди. Ну, тут на всі боки просто вигляди мільйонні. Атмосфера тут на горі дуже приємна. Люди приходять в гарному настрої, людей чимало. Але вони всі в гарному настрої, тут відчувається якась така благість. Ну, я вам не можу передати, це треба відчути, пережити самому. Дуже, дуже тут гарно, мило і дуже красиво. У вітряну погоду тут активно займаються своїм спортом дельтапланеристи, парапланеристи. Ну, але сьогодні був повний штиль, тому, звісно ж, нікого не було, тому що це просто неможливо було б їм стрибати в таку погоду. Це небезпечно, я думаю, для життя. Що цікаво, тут багато людей влаштовують фотосесії. Ми раніше бували на цій горі, але якось не звертали на це увагу. Може, просто менше людей сюди приїздило. Звичайно, ми спостерігали за парапланеристами, дельтапланеристами. От. Думали, чи нам спробувати стрибнути. Колись був у нас такий період, що ми активно займалися екстремальними видами спорту. От, в тому числі я і стрибала один раз з парашутом, з інструктором, звичайно. І якось ми акцентували увагу зовсім на іншому. От, а наразі цього вечора помітили дуже багато людей, фотографувалися, і деякі влаштовували прямо дійсно професійні фотосесії. І це класно, тому що я думаю, що фото вийдуть прекрасні тут, з такими видами, освітлення таке тут цікаве було, вечірнє, таке м'яке. Приємне. Ось, будь ласка, такі екстремали на моциках. Ну, вони дуже заважають реально тим, що дорога ця ґрунтова, пильна. Вони піднімають пилюку, шумлять, газують. До речі, я ще звернула увагу, що по всій горі і по схилам росте чимало лікарських рослин. Зараз вже все трохи вигоріло, тому що вже серпень. І тут все витоптане. От, але пахне так дуже приємно. Людей дуже багато по всій горі, сидять, милуються. І, ну, я вже вкотре кажу, я вам не можу передати, яка тут була приємна атмосфера. Просто настільки класно. Ну, отримали колосальне задоволення від прогулянки, від цієї атмосфери, від цієї краси. Ось там попереду є дуже крутий спуск з гори, не раджу там спускатися чи підніматися, тому що там дійсно дуже круто. Ну, це я кажу навіть як гірський турист, можна загриміти, особливо якщо йти з дітьми, ну, там взагалі не дуже зручно. Спускатися буде важче, ніж підніматися там, до речі. Тут хочеться безкінечно знімати відео, фотографувати. Ось ця дорога, на жаль, наша камера не передає крутизну схилу, а він досить таки крутий. Але красива дорога і красиві вигляди в той бік, в бік Обухова, Українки.
якась незвичайна тут особлива така рослинність по схилам. Красиво. Наразі всі чекають, коли сонце вже почне сідати за небокрай і з'являться ці ніжні вечірні кольори, рожеві, бузкові, дуже, дуже красиві. От, а поки що сонце так припікає, вже 8 година вечора, а так пече серйозно. Тому в день, влітку, не знаю, якщо й приходите, то лише для засмаги. Особливо ви нічого тут не побачите, тому що сонце буде сліпити і буде дуже спекотно. Краще сюди приїздити або на світанку, або на захід сонця. І ось нарешті ми дочекалися моєї улюбленої пори доби сутінок. Дуже люблю вечірні сутінки, ранкові сутінки. Ну, вечірні я частіше можу бачити, тому що вранці я зазвичай сплю. Я більше сова, ніж жаворонок. Але яка краса. На жаль, камера наша не передає всієї тієї краси, яка є в реальності. От, в реальності, повірте, мені було набагато більш так магічніше, казковіше. Тому всім раджу побувати тут на захід сонця. Йти згори зовсім не хотілося, скажу чесно. Після заходу сонця тут взагалі стало класно, так прохолодно. Аромати такі з'явилися, сильніші ще від лікарських трав. Коники почали цвіркотіти так активно. От, коротше кажучи, краса і насолода. Друзі, я дякую всім за увагу, буду вдячна за зворотній зв'язок. Мої найкращі побажання вам, гарних вам яскравих подорожей. Побачимося в наступних відео.